Доброго дня. Я називаюся Тарас Фалик. Я працюю головним пивоваром на пивоварні «Кумпель» у Львові. І так склалося, що наша компанія відкриває в Варшаві, в бруварах варшавських, великий проект, ресторан з власною пивоварнею. А також буде піца Челентано, яка успішно себе зарекомендувала на території України протягом 25 років. В нас цього тижня була важлива для нас всіх місія. Приїхало наше обладнання. Ми його успішно розвантажили, поставили на свої місця, підготували його до процесу сертифікації і здачі на території Польщі. І в найближчий час ми почнемо монтаж і пробні варки. І основний меседж для наших гостей, які до нас будуть приходити, це то, що ми варимо крафтове пиво. Це є пиво, де не працює тільки обладнання, так? Це не є пиво технологічне на 100%. Ми хочемо бути максимально широкі в стилях, цікаві для наших гостей, як в споживанні, так і в спілкуванні. Наші гості будуть мати можливість поспілкуватися з нашими пивоварами, позадавати запитання, які їх цікавлять. Ми їм будемо допомагати розбиратися в стилях пива. Ми можемо створювати плацдарм для цих дегустацій, презентацій і просто хорошого спілкування. Насправді пиво – це ж напій, який об'єднує. Тобто люди можуть за ним, за бокалом пива сісти, поговорити на різні теми, подискутувати про будь-що, і це круто. Наразі зовсім непросто, але ми всією командою докладаємо максимальних зусиль для того, щоб цей проект вийшов максимально правильний зі всіх складових, тобто інтер'єрних, смаку кухні, смаку пива, маркетингу, який буде притягувати людей до нас. У нас велика команда, яка над цим працює кожен божий день. Дякую вам. Чекаємо на відкриття.